На тренуваннях відпрацювали алгоритм дій – від виявлення хворого до його транспортування в обласну інфекційну лікарню, де для людей з підозрою на коронавірус уже підготовлено 40 ліжкомісць. За задумкою передбачено, що на літаку виявлений хворий з ознаками коронавірусної інфекції, який мав епідемічний контакт в країнах, де виявлені випадки захворювання на цю інфекцію. Після цього передбачено, що транспортом аеропорту він доставлений до ізолятора здравпункту, проведений необхідний огляд, проведене опитування та прибуде швидка допомога для госпіталізації його в госпітальну базу, якою визначена обласна інфекційна клінічна лікарня. За словами лікарки-епідеміологині Запорізького обласного лабораторного центру Світлани Черненко, у аеропорті Запоріжжя у зв'язку з ситуацією по коронавірусній інфекції організоване цілодобове чергування. Ми зустрічаємо і проводимо термометрію. Всі міжнародні рейси. На мені ви бачите форму одягу. Протизахисний халат. Я одягнена згідно з рекомендаціями Всесвітньої організації охорони здоров'я. Маска, окуляри, рукавички. Завжди з собою маю термометр. І зі мною папка чергового лікаря-епідеміолога. За легендою, сьогодні у нас був чоловік, у якого при вимірюванні температури виявили підвищення 38,2. Я його попросила відійти у сторону, повторно поміряла температуру, запропонувала одягнути маску та пройти у швидку медичну допомогу. Швидка допомога аеропорту завжди чергує біля трапу і підвозить нас від трапу до ізолятора. Ми під'їхали в ізолятор, я його провела в це приміщення, всадила, обробила руки і відповідно до наших внутрішніх розпоряджень проінформувала заступника головного лікаря лабораторного центру. У папці чергового у мене є анкета. Я повторно провела бесіду із хворим. Уточнила епіданамнез. Він заповнив запитальник до очікування швидкої допомоги. Швидка допомога приїхала, хворий у нас пересувався самостійно. Я його провела до швидкої. Після того, як хворого госпіталізували, у медпункті аеропорту дезінфекційний відділ проводить дезінфекцію всіх приміщень, де знаходився ймовірний хворий, коридори та ізолятор, розповідає Світлана Черненко. Також у пасажирів, які летіли разом з хворим, збирають анкети, які потім передають за місцем проживання для спостереження. На цих кадрах ви бачите Запорізьку обласну інфекційну клінічну лікарню. Саме сюди госпіталізували сьогодні хворого за легендою. За словами завідуючої відділенням Запорізької обласної інфекційної лікарні Тетяни Матвієвої, спочатку лікарі мають опитати хворого. Виясніть анамнез його захворювання. З'ясувати анамнез його захворювання, з'ясувати, де він знаходився, з ким він контактував, встановити можливі контакти, підозрілий випадок чи ймовірний випадок. Як ми можемо запідозрити цю інфекцію? Вимірюємо температуру, перевіряємо артеріальний тиск. Для того, щоб ми провели дослідження на коронавірусну інфекцію, яку ми підозрюємо у хворого, ми маємо провести забір слизу з верхньої та нижньої дихальних шляхів. Для цього ми використовуємо стерильні тампони і шпатель. Ви бачите, що хворий у нас знаходиться у масці. Медсестра упаковує все у стерильні пробірки із транспортним середовищем. Все це ми упаковуємо у пенал, його поміщення. Чуємо у контейнер і запакований з незаражений контейнер ми передаємо представнику Запорізького лабораторного центру, який проводитиме діагностику. Далі ми збираємо загальноклінічний аналіз крові і по мірі виявлення якихось проблем із самопочуттям у хворого ми надаємо йому допомогу. Хворий залишається до отримання результатів. Нагадаємо, наразі у 70 країнах зареєстровано понад 90 тисяч хворих на коронавірус. Перший випадок захворювання підтверджено і в Україні. За інформацією Міністерства охорони здоров'я, хворобу виявлено у чоловіка в Чернівецькій області, який з дружиною повернувся з подорожі до Італії. Анастасія Шевченко, Юрій Лукашов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.